Наші оборонці докладають максимум зусиль, аби утримати Покровськ, а надто танкісти, вони тут відіграють особливу роль, аби прикрити нашу піхоту. Хлопці на панцерниках у притул наближаються до ворожих позицій. Марина Смолова на власні очі бачила, як працюють танкісти на пекельному Покровському напрямку, і звідти її репортаж. Російські війська вперто сунуть на Покровськ. За даними аналітиків Діпстейту, зараз ворог перебуває на відстані 8 кілометрів від міста. За межами Покровська – інтенсивні бої. Цей танковий екіпаж ЗСУ – одні з тих, хто боронять місто. Наскільки близько ви під'їжджаєте до ворогів? 15 метрів, майже в притул. Росіяни тиснуть несамовито. Ну, вони коли чують танк, особливо 64-ку чути, можна вже минут 15-20 вже чути її. То таке, я вам скажу, по собі знаю, бо колись я був проти танка, коли був в піхоті. Ніхто в повний рост не ходить, всі ховаються, хто де може. Екіпаж витіскає з цієї машини межі її можливостей, адже потрібно виконати головне завдання – допомогти нашій піхоті. Саме приємне, саме класне для екіпажа, коли ти відкатуєшся і тобі коригувальник, ліва старший, каже: хлопці, піхота дуже вдячна, гарно відпрацювали, то молодці. Євген на позивний Данді, старший групи танкістів. До танка, на якому працює, у нього своє особливе ставлення. Танчик – це як родина, друга родина. Є родина, яка вдома, а це друга родина, в якої ти ночуєш, в якому ти пищу приймаєш. Данді на посаді командира взводу з 2019-го воював на найгарячіших напрямках. 22-й рік, початок війни, дуже страшно було. Велика Камишоваха, Ізюмський напрямок. Неділю, 7 днів я жив в танку. Командир танкового взводу Кислий у цивільному житті був інженером з ремонту оргтехніки. Пане командире, чому Кислий? Так рот не вирішив. Була історія у нас на полігоні. Щось у нас був момент, що не вийшло трошки. І командир сказав: будеш ти тепер кислим. А так воно і пішло. Ось що розповідає про інтенсивність боїв на напрямку. Ну, були інтенсивні у нас виїзди постійно. Ми виїжджали на чергування, майже цілий день там стояли. От рекорд у нас 18 часов на вогневій позиції ми простоїли. І так із дня в день просто дуже втомлюєшся. У цивільному житті він був директором будівельної організації. Нині ж навідник танку. Раніше воював у піхотному батальйоні, зазнав поранення і нині захищає країну у складі танкового екіпажу. Ви та людина, яка максимально близько бачить ворога. Так, так. У мене ще є зум, який приближає. Так. Тобто видно дуже близько. Так полює на окупантів уже рік. Саме головне навідника, ну, мабуть, обнаружити, знищити. Все. Тому що я в моєму управлінні пушка, башня. Тобто приціл, я побачив і відкрив вогонь. Вони боронили Часів Яр, нині знищують ворога біля Покровська. Да вони лізуть, я не знаю. Ви знаєте, таке враження, що їх десь планірують там. От це ось. Вони окупанти, захватчики. На танку Т-64 екіпаж найбільше працює по окупантах осколочними снарядами 125-го калібру. За день екіпаж виїжджає на бойові кілька разів. Працюють максимально швидко. Тому що танк, хоч це і броня, але для ворога це ціль номер один. Покровськ має стратегічне значення, бо є важливим логістичним і оборонним центром. Якщо місто впаде під натиском окупантів, це суттєво ускладнить українським силам контроль над рештою Донбасу. Аби цього не сталося, наші захисники робитимуть усе, аби не дати ворогу пройти. Відповідальність ми відчуваємо. Бо треба відбивати цей наступ, що вони зараз роблять. Виталкувати з нашої країни. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.